9 поранених, з них 3 дітей. Внаслідок ворожого ракетного обстрілу Запоріжжя. Військові РФ обстріляли обласний центр ракетами С-300 близько 1 години ночі, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Анна Рибальченко прокинулась від удару. На неї впало вікно та уламки стіни. Каже, дивом залишилась живою. Отримала лише гематоми та подряпини. Тут було все. Тут було все. Ці долі секунд ти не розумієш, що було перше. Не було ні сирен, ні попереджень, просто і все. Спочатку ніхто не зрозумів. Потім, коли побачили, були в шоці. Я піднялася швидко до своїх дітей. Слава Богу, все добре з ними. Подряпини, гематоми. Зараз жити немає де. Двері балкону вибуховою хвилою відкинуло до дитячого ліжка, розповідає про нічний обстріл Андрій Закреєвський. Дворічна донечка, яка в цей час спала, залишилась неушкодженою, каже чоловік. Це все було різко. Вона проснулась і нічого не зрозуміла. Все темно, вона розрухи цього не бачила. Тобто ми сказали, там сусід дверями ударив, упала подушка. Ми так глянули, ну упала та й упала. І буквально 10 секунд взрив. Пиль, в общем, я ж, ну, а ми з жінкою спали на кроваті. Бистренько встали, забрали дитину, я їх одвів в санузел, в ванну кімнату. Сам знайшов їм телефон, дав їм фонарик, знайшов свій телефон, собі фонарик. І бистренько, першим ділом, у мене брат працює в поліції. Тобто він патрулював тут недалеко. І позвонив, кажу, так і так, приїжджай. Врятувавши своїх, пан Андрій кинувся на допомогу сусідам. Сусідка Лена з 10-ї квартири, у них ну, за счет волни, в общем, трошки підігнула двері, вони не могли вийти. Тобто я своїх дівчат одвів і чую, Лена кричить. А в неї син Женя, 15 років. Вона каже, в нього нога порізана. Приїхав брат ну, з хлопцями з патрульної служби, і вони відкрили двері і Женю забрали в больницю. Внаслідок ворожої атаки поранення отримали 9 людей. Серед них 3 дітей. 15-річного хлопця та 9-річну дівчинку ушпиталили. У них осколкове поранення шкіри та підшкірної клітчатки. Стан задовільний. Обробка рани все. Наразі на місці влучання російської ракети працюють комунальні служби. Оцінюють масштаб руйнувань в помешканнях та допомагають жителям ліквідувати наслідки ворожої атаки, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Зараз відчищається від мотлоха, тепер це мотлох. Потім обов'язково це вікна закриються, тому що там є вже опалення, тому що в деяких квартирах вікна не повилітали і люди там мешкають. А люди, які постраждали, зараз будуть знаходитися, як кажу, в тіцах, в дитячих садочках, потім ми будемо знаходити їм житло для тимчасового перебування. Біля будинків, які зазнали руйнувань, стоять комунальні автобуси, де люди можуть зігрітись, поїсти та випити гарячі напої. Кирина Галунова, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.